Дивіться, скільки води було кухня. О, знаєте, поки було, ну, набрав. На хаті пані Орести ще досі видніються вологі стіни. Наприкінці червня її будинок затопило через повінь на Дністрі. Спати було ніде, тож родина вимушено покинула власний дім. Тут була підлога. І ми зірвали, будемо заливати, бо будемо класти плитку, чи що, я вже знаю, що десь мусить поставити, бо діти спати мусять десь мокре. Цьогоріч такі погодні аномалії спіткали ледь не всі регіони України. Спочатку тепла зима, потім холодна весна, затяжна посуха, пилові бурі та нищівні повені. Якщо раніше заливало в основному західні регіони, то цьогоріч повені дістались і до сходу. Кліматичні несподіванки дедалі частішатимуть, кажуть у гідрометцентрі. Досить підвищений температурний фон, і від цього залежить те, що в нас збільшується кількість таких небезпечних і стихійних явищ. Від таких аномалій в Україні суттєво страждає фермерство. Несприятливі погодні умови вдарили по всьому сільському господарству України. Тож на щорічному з'їзді аграріїв фахівці констатують, в деяких регіонах спецтехніка майже не виїжджала в поля через неврожай. А це може суттєво вплинути на загальнонаціональні запаси продуктів. У асоціації фермерів запевняють, голодною Україна не залишиться, однак запаси вже менші за звичні. Тож ціни для населення можуть зрости. В зоні ризику – цибуля, огірки, помідори, кукурудза та зернові. Загальна урожайність буде менше, якщо в минулому році ми вже їли кавуни, дині, огірки вже закінчували, а це вони ще й не починалися. Один місяць не доїмо вітамінів. Через брак вітамінів і різкі перепади погоди дадуться в знаки проблеми зі здоров'ям, застерігають лікарі. Різка зміна погоди – це зміна атмосферного тиску. Погода більше всього впливає на людей з захворюванням або з особливостями функціонування центральної нервової системи. Це люди з ішемічною хворобою серця, це люди з гіпертонічною хворобою. До життя з новим кліматом можна вже звикати, кажуть екологи. Різкі зміни повені на засухи – один з наслідків підвищення температури землі. А це – результат забруднення повітря парниковими газами. Іде не просто потепління. Я кажу за річки, я кажу за кількість автотранспорту, я кажу за зелені насадження, бо зараз фермери дуже часто, отримуючи паї, вони вирубують зелені насадження, дуже велику кількість СО2. Природа помститься в будь-якому випадку. За історію незалежності Україна вже не раз входила у список топ-країн з викидів забруднюючих речовин у повітря. Впродовж 29 років держава зменшила їхню кількість з 15 мільйонів тонн до майже 3. А 5 років тому вступила в Паризьку кліматичну угоду. Втім, цього недостатньо. Світові науковці переконують, якби обсяги глобального потепління вдалося скоротити вдвічі, стало б менше випадків аномальної спеки, злив, вимирало б менше біологічних видів, натомість залишилося б більше коралових рифів. Вікторія Покатілова, Павло Павлов, Вадим Довбиш, 24 канал.